Напередодні Держприкордонкомітет Білорусі заявив, що фіксує збільшення угруповання українських військових на кордоні з Україною. До чого такі заяви, зараз поговоримо з речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. Пане Андрію, добрий ранок. Добрий ранок, Яно. Розкажіть, будь ласка, ці заяви Білорусі. Це якась підготовка до провокації, чи як ви це трактуєте? Ну, власне, прикордонний комітет Білорусі, та й загалом Білорусь, не вперше говорить про те, що Україна посилює свій кордон з Білоруссю. Ну, і, власне, добре, що вони розуміють, що ми маємо сили та й засоби, в тому числі посилювати і цей напрямок. Хоч вони називають, що будуть протидіяти всім провокаціям на кордоні, але треба згадати саму основну провокацію, яку здійснила Білорусь 24 лютого 2022 року, коли фактично відкрила свій кордон для російських військ, які також заходили з території цієї країни на територію нашої держави. Ну і, власне, поки Білорусь буде в полі зору, скажімо так, і в одному союзному, в союзній державі з Росією, поки Білорусь буде підтримувати Росію в цій повномасштабній, нічим не спровокованій Україною війни, ми продовжимо посилювати наші кордони. Це і різними підрозділами сил оборони нашої країни, і в інженерному відношенні, бо цей напрямок, він для нас залишатиметься загрозливим. Ну, але щодо заяви, ще раз зазначу, що це вже не вперше. Білорусь намагається певною мірою, можливо, перекинути відповідальність на Україну, говорячи про те, що ми тримаємо свої війська, тримаємо свої засоби на кордоні з цією країною. Але наша основна задача – це безпека, оборона, і ми робитимемо все і надалі для того, щоб цей напрямок він залишався захищеним. Чи бачите ви якусь нетипову активність і на з того боку білоруського кордону, і з того боку російського кордону в районі Сумщини? Ну, по кордону з Білорусі ситуація незмінна. У Росії на території Білорусі немає сил для вторгнення на територію нашої країни. На даний момент білоруські підрозділи, які певною мірою посилюють кордон з нашою країною, вони, як і раніше, перебувають на різних напрямках, але, знову ж таки, вони знаходяться на певній відстані від кордону. По кордону з Росією, якщо говорити саме про сумський напрямок, вкотре зазначу, поки ми маємо такого сусіда, поки ми маємо агресію, яку Росія веде проти нашої країни, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. Але на даний момент те, що відмічаємо, у Росії недостатньо сил та засобів для того, щоб здійснити вторгнення на сумському напрямку, для того, щоб досягти своєї стратегічної цілі. Але, по прикладу Харківської області, в будь-який момент для того, щоб в тому числі розтягнути сили оборони нашої країни, ворог може здійснити дії і по сумському напрямку. Тому маємо тверезо, свідомо розуміти всю небезпеку і готуватися, і бути готовими для того, щоб протидіяти ворогу на будь-якому напрямку, чи то в межах Сумської області, чи на інших ділянках в межах Харківщини, окрім тих, де ворог вже здійснює спроби просунутися вглиб нашої території по напрямку Липців та по напрямку Лавчанська. Угу. Наступну новину я хочу з вами обговорити. Напередодні публікувала це Державна прикордонна служба. Значить, в потязі Київ-Ужгород одягненого у жіночий одяг одесита затримали прикордонники, яких він хотів незаконно перетнути кордон, видаючи себе за старшу жінку. Як часто ви таких артистів спостерігаєте і на що вони взагалі розраховують? Ну, як бачимо, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються намагання дістатися до прикордоння, використовуючи або застосовуючи різні способи, схеми, в тому числі і коли чоловіки перевдягаються в жіночий одяг. Це не перший випадок, але їх небагато, проте, як бачимо, вони ці способи все ж таки продовжують використовувати. Додам до цього затримання і викриття цього чоловіка, що він вже не вперше затримується при спробі
незаконно перетнути кордон. В даному випадку його зупинили на підступах до кордону. На початку цього місяця він також затримувався в межах Закарпаття, коли він спланував собі маршрут, аби дістатися до кордону. Тоді він не перевдягався в жіночий одяг, але при появі його в прикордонні, коли він прямував уже до лінії кордону, його було затримано і притягнуто до адміністративної відповідальності, як і цього разу також. Додам, що підрозділи Державної прикордонної служби, наші оперативні співробітники, а також інші правоохоронні органи, які нам допомагають в прикордонні протидіяти спробам незаконного перетину кордону, ці заходи і дозволяють якраз завчасно викривати тих осіб, які планують незаконно перетнути кордон. Цей чоловік також до того, як дістатися до прикордоння, він був досить таким активним учасником різних груп в соціальних мережах, де обговорювалися, як можна незаконно перетнути кордон, як краще планувати свій маршрут. Тому, власне, він і попереднього разу, і цього разу самостійно планував свою незаконну мандрівку. Ну, знаєте, учасник груп, я ще собі уявила, як він там поради роздає, знаєте, це як швидко розбагатіти, як перетнути кордон. Ну, от бачите, що прикордонники таких товаришів зупиняють. Дякую вам, пане Андрію, за те, що ви до нас приєдналися. Це був Андрій Демченко.